Найважливішим було дев'яте питання. Це повернення земельної ділянки до земель запасу міста і задоволене вирішенням даного питання. Я дуже задоволений дев'ятим питанням. І рішенням також. Найважливіше рішення – це бюджет Чернівецької міської ради. Внесення змін до бюджету Чернівецької міської ради. Я задоволений повністю. Власне, рішенням повністю задоволений. Сьогодні була передана ділянка колишнього ринку Добробут. Зараз це вже є землі запаси міста, власність громадян. Якщо вірити нинішньому директору Калинівського ринку Руслану Дмитровичу Сербійчуку, а я йому вірю, бо він, мабуть, розуміється на тому, що каже, то місто буде мати додатково 500 тисяч на місяць від утримання стоянки. Яким чином зможемо побудувати, наприклад, садочок в Садогорі, котрих не вистачає? Вважаю, що депутати прийняли правильне рішення. Важливішим, всі важливі, тому що всі питання стосуються громади і окремих фізичних осіб. Я думаю, що найважливішим, напевно, було це передача землі ринку Добробут в землі запасу міста. І те, що буде повернуті землі водневого фонду, які, в принципі, не мали права приватизовуватися. Напевно, що не тільки для мене було важливим питанням, а для багатьох депутатів, які сьогодні 36 голосами повернули землю в комунальну власність територіальної громади міста Чернівців, а в подальшому вже будуть розроблятися механізми, як кошти зароблені на дані земельні ділянки, а точніше на ринку Добробут, будуть повертатися для потреб територіальної громади міста Чернівців. Звичайно, найважливішим питанням сьогоднішньої сесії було повернення територіальній громаді земельних ділянок, які були незаконно відчужені у міста. Це йде мова про землі так званого Добробуту «Інвест-Альянс». Так що, я думаю, це рішення дасть можливість отримати додаткові надходження до бюджету, за рахунок яких ми зможемо і відремонтувати кінотеатр, дороги і тому подібне. Для мене всі питання дуже важливі, особливих винятків немає. Сесію задоволений, сьогодні, як ніколи, закінчили дуже швидко. Все нормально. Нормальний робочий процес. Так повинно бути. Дискусія – це є норма роботи. Хто не дискутує, то значить нічого не робить. Я би не хотів виділяти якесь одне питання, тому що я як лікар, як начальник управління, можу виділити ті питання, які пов'язані з галузю, за яку відповідаю я. А як депутат міської ради, безперечно, це всі рішення, які ми сьогодні прийняли, для мене є важливими. В тому числі і по добробуту, і по бюджету, всі питання. І для мене особисто рішення номер 4, по якому я мав би доповідати, це створення центру ПМСД на Роші. Я вам скажу, що всі питання сьогодні були важливі, сесія пройшла дуже швидко, ефективно, виважено, вирішилося всі питання. Важливим питанням було те, що зараховано 7,3 гектара земель Альянс-Інвесту до земель запасу міста. І слідуюча ситуація з цими землями буде розглядатися на подальших сесіях міської ради. В цілому я задоволений роботою сесії міської ради сьогоднішньої і вважаю роботу її позитивною. Це було розгляд земельної ділянки про повернення до запас міста. Я доволен, що його зарахували, цю земельну ділянку, і виділили частину земельної ділянки під фонд, тому що задовольнили рішення суду. Я думаю, що це мінімум додаткових 8-6 мільйонів в рік. Це дає в бюджет розвитку міста, Калинівського. Я думаю, що ми зараз передали місту Чернівці. Потім слідуючий етап, я думаю, буде передача Калинівському ринку. Це додаткових 8-6 мільйонів в рік додаткової прибилі для міста Чернівців. Можемо зробити, на сесії я буду виносити, доробити басейн 27-ї школи. Тобто ці кошти ми акумулюємо на басейн 27-ї школи. Чи на будівництво садочка, як вже буде прийнято загальне рішення. Але я впевнений, що за рік цих коштів достатньо для того, щоб і розпочати будівництво, і зробити басейн 27-ї школи. А може і на стадіоні Буковина, і це буде нашим комунальним підприємством, тому що 8 мільйонів гривень, як мінімум, додаткових коштів, це піде на розвиток інфраструктури міста. А там, якщо потрібно, будуть звертатися до нас, нам потрібно буде шукати кошти, які потрібно буде віддати
які були затрачені, але в загальному я бачу тільки розвиток міста Чернівців. Ви знаєте, сказати, що це основне, а решта ні. У нас же багато питань, які залежать від наших чернівчан, яким потрібно надаються земельні ділянки, товариства садовничі. Сказати, що це тільки одне із кожне питання для мене особисто, як до секретаря міської ради, я впевнений, для багатьох депутатів це дуже важливо. Тому що, якщо це питання просте і воно нікому не важливо, навіщо тоді його виносити? Все, що залежить від життєдіяльності міста, це все номер один для мене, як для людини, яка зараз очолює і секретар міської ради.